Ми ті, кого називають майбутні країни. Хоча насправді ми звичайні українські діти. Як і інших дітей світу, наші батьки проводжають нас до школи. Щоправда, частіше це роблять мами, бо татусі багатьох українських дітей зараз на фронті. Багато наших друзів і однокласників виїхали за кордон, тому що насправді жити в країні, коли війна, страшно. Проте ми продовжуємо навчатися. Ми ходимо на тренування, щоб бути сильними і витривалими. Інколи балуємося. А як же ж без цього? Це молодці, добре потренувалися. До побачення! До побачення! Ми завжди були вдячними. Але війна вчить нас дякувати за кожен день, кожну підтримку, кожне добре слово. Ми дуже схожі на всіх дітей планети. Ну, майже всіх. Ми відчуваємо свободу бути собою. Дорослі називають це демократією. Ми любимо грати, сміятися, ганяти на великах. Я люблю математику. Не розумію, чому деякі люди вважають її складною і нецікавою. Я обожнюю малювання, тому що на папері я можу створювати світи. Я люблю англійську. Думаю, що колись до нас в країну прийдуть англічани або американці. Я зможу з ними легко поспілкуватися. А мені подобається географія, бо я дізнаюся, як багато в світі країн, де можна побувати. І ми неодмінно зробимо це, коли закінчиться війна. Тоді ми будемо їздити світом як туристи, а не як біженці. А поки ми ходимо в школу в країні, де йде війна. Коли нас запитують, як ви, нам би хотілося відповісти «все супер», бо ми в Україні заслужили на те, щоб жити чудово. Жити вільно, без війни, без тривог, без руйнувань, без загиблих. Жити, щоб зі школи нас зустрічали не лише мами, а й татусі, живі і здорові. Ми мріємо про те, щоб в Україні було найкраще майбутнє. І якщо майбутнє – це ми, то ми спробуємо зробити все, щоб в Україні і в усьому світі завжди був мир і радість, бо так правильно.